З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. З ним і обговоримо питання, які стосуються достатньо складного, слід визнати, процесу виділення грошей на підтримку України та Ізраїлю, який нині проходить у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Володимире, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. З чим ви пов'язуєте ті труднощі, які ми сьогодні спостерігаємо? Тому що, до прикладу, російська пропаганда викладає їх як поступове зменшення бажання Сполучених Штатів підтримувати Україну. Ні, тут же справа не в Україні. От ви згадали Ізраїль. Це проблема внутрішніх міжпартійних протиріч, принципових протиріч, які загострились внаслідок наближення президентських виборів США. От вибори будуть ще в листопаді, на початку листопада наступного року, а жорстка міжпартійна боротьба вже розпочалася. Ключова проблема, ну, про яку от згадана і в цитації, яку ви навели в тому, що сказав Байден, це принципові суперечки навколо проблеми мексиканського кордону, а також зміни міграційного законодавства. Республіканці, у всякому разі більшість республіканців, і в Сенаті, і навіть в Нижній палаті Конгресу, вони не проти підтримки України. Вони готові підтримати Україну. І от, до речі, з спікером Нижньої палати зустрічався і зустрічалася українська делегація на чолі з очільником офісу президента України Єрмаком. Джонсон каже, да, Україна разом з Ізраїлем пріоритет, але для республіканців пріоритет номер один – кордон. Кордон з Мексикою і проблеми нелегальної міграції. Представники демократичної партії, ну і сам Байден, вони не хочуть йти на поступки республіканцям, оскільки, ну, це чіпає, особливо імміграційне законодавство, чіпає одну з їх електоральних груп. Це іспаномовні американці. Тому демократи теж вперлися. От обидві сторони вперлися. Я думаю, врешті-решт буде знайдений якийсь компроміс. Тут треба саме компроміс. Пройде той законопроєкт, який не буде ні від Білого дому, ні суто республіканський. Вдасться знайти цей компроміс, бажано, щоб це відбулося в найближчі дні. Ну тоді, я думаю, що допомога Україні буде проголосована. Тому питання не в Україні. Питання от в цих жорстких міжпартійних протиріччях. Нам зараз не можна втручатися от в ці протиріччя, ставати на одну чи іншу сторону. Я скажу відверто от свою суб'єктивну точку зору. Я думаю, для нас байдуже, який законопроект буде проголосований. Головне, щоб там були гроші для України. До речі, в тих пропозиціях, які там і зробив комітет по видатках США, там нема зменшення допомоги Україні. Навіть є певне збільшення. Просто гроші розкидані по різних бюджетних статтях. І, в принципі, республіканці не кажуть про зменшення допомоги Україні. От вони просто хочуть просунути свою позицію по кордону. Тому потрібен компроміс. І чим швидше, тим краще. Поки що ми бачимо от загострення цієї боротьби. Але по бюджету двічі республіканці і демократи знаходили все ж таки в останню мить певний компроміс, продовжили хай на 2 місяці, але продовжували дію бюджету, уникали шатдауну. От я дуже сподіваюся, що і в питання допомоги Україні, Ізраїлю, вони такий же компроміс теж знайдуть. Володимире, а як ви оцінюєте спроможність республіканців і демократів знаходити спільну мову сьогодні у Сенаті? Ну, важко. Так, справа ж не тільки в Сенаті. В Сенаті, ну, з невеличкою більшістю, але демократи можуть провести законопроєкт. Хоча там стосунки загострились, чому, я думаю, і президент скасував свій виступ, тому що там на цьому закритому брифінгу там такі пристрасті були, що, ну, я думаю, втручатися було не варто. А проблема в Нижній палаті Конгресу, там у республіканців більшість. Тому можна, як це було вже, можна провести певний законопроєкт через Сенат, а через Нижню палату він може не пройти. Так що тут так чи інакше потрібно шукати такий законопроект, такий компроміс, який би пройшов через 2 палати. Ну от я вже сказав, по бюджету, хай в останню мить вони такі компроміси знаходили. Ну він такий мінімальний, формальний. По пакету допомоги
Україні, Тайваню, ну, в цілому безпековий пакет. В принципі, такий компроміс теж можна знайти. Там навіть справа не тільки в грошах, що там більше грошей республіканці хочуть на кордон з Мексикою. Там головна проблема зміна міграційного законодавства. Оскільки це чіпає інтереси якраз іспаномовних в США, і це неприйнятно вже для Байдена. Так що тут вперлися не тільки республіканці, насправді, вперлися і в Білому домі, і демократи. От якщо вони трошки відійдуть, спробують все ж таки знайти компроміс, я думаю, врешті-решт він буде знайдений. Пане Але Володимир, ситуація поки складна. Пане Володимире, про можливу ліквідацію Лікиви хотіли вас іще розпитати. В розвідці кажуть, що така доля спіткатиме і інших зрадників, і посіпак путінського режиму. На вашу думку, як це вплине на інших, таких, які зрадили батьківщину, і наскільки зараз страшно Віктору Януковичу, який проживає у маєтку поблизу Москви? Ну, я думаю, не тільки Януковичу. Я думаю, буде посилена охорона Медведчука та й деяких інших. Ну, вже колеги розповідають, деякі люди з журналістського, експертного цеху, які поїхали, втекли з Києва, з України разом з Януковичем в 2014 році, зараз дуже налякані, дуже. Будуть жити в страху. Оце точно. Хтось, я не виключаю, хтось може відійти від політики, від активної якоїсь публічної діяльності, спробує заховатися кудись там подалі в бізнес, за кордон, можливо. А у когось просто виходу немає. Вони вже приречені. Причому в різних сенсах. Зрада є зрадою. До речі, дуже показова реакція російських ЗМІ на смерть Іллі Киви. Тому що немає такого, знаєте, жалю, співчуття особливого. Ця людина дійсно була дуже суперечливою, біографія була дуже суперечливою. Можливо, і це також спрацьовує. Але ж вони особливо, знаєте, там коли підстрелили Царьова, теж не можна сказати, що там таке вже було співчуття. Ні, їм ці зрадники потрібні лише як розходний матеріал, як вони кажуть. Тільки для цього. А в іншому сенсі, їм взагалі, скажімо так, якісь емоції по відношенню до тих зрадників вони не висловлюють. А самим зрадникам, оце я думаю, що це вирок, який так чи інакше їх чекає, і думаю, що залишок життя вони будуть жити в страху, якщо доживуть. Володимире, дякуємо за ваш час. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому відеозв'язку.